Привіт, мої любі! Ну що ж, у нас з вами урок української літератури. Робіть собі тепленький чайок, вмощуйтесь якнайзручніше і починаємо. Але спершу хочу поставити вам таке цікаве запитання. Чи знаєте ви, хто такі супергерої? Я думаю, всі знають таких супергероїв, як Людина-павук, Бетмен, Супермен, так? А чим вони такі цікаві? Чому захоплюють людей різних поколінь? Та, звісно, своїми ж рисами, бо вони і сильні, і мужні, і рятують цілу планету, ба більше навіть цілий Всесвіт. А чи бувають такі люди, як ви думаєте, в реальному житті? Ну, можливо, це все-таки фантастика, але є люди, які мають такі риси характеру, як ці супергерої. Але ще одне запитання. Як ви думаєте, чи може звичайна людина подолати свій якийсь певний страх, свою фобію і стати супергероєм? Так от на це запитання ми зможемо дати відповідь, вивчивши разом з вами такий твір нової для вас письменниці Лесі Ворониної, який називається «Таємне товариство боєгузів» або «Засіб від переліку номер 9». Отож, Леся Воронина. Що ми знаємо про цю письменницю? Леся Воронина народилася 21 березня 1955 року у місті Києві. Справжнє її ім'я – Олеся Вороніна Анастасіївна. Цікавий факт. Дівчинка сама себе ідентифікує як Леся, бо коли вона народилась, її батьки прийшли записувати її ім'я у свідоцтво, наполягала на тому, щоб записала Леся. Але у тоді радянському Києві сказала, що немає такого ім'я як Леся, тому що Леся – це писливо від Олександри або від Лариси, і наполягли вибрати якесь інше ім'я. І батьки записали її як Олена. Але дівчинка казала, що ще й з маличку її одразу почали кликати Лесею, тобто як велику письменницю Лесю Українку. Дід її, Прохор Воронін, був письменником, батько був художником-реставратором, а мати була перекладачем художніх творів. У їхній сім'ї була досить велика бібліотека, і малесенька Леся з самого дитинства плекалася у любові до книг. І разом з тим вона дуже була такою мрійливою дівчинкою і дуже часто придумувала різноманітні історії. Коли її запитали про її перші твори і коли вона їх почала складати, вона сказала, що ще десь приблизно у дитячому садочку. Бо такий кумедний випадок, їхня вихователька Ольга Іванівна повинна була слідкувати за тим, чи сплять діти, чи не сплять. Оскільки Леся не любила спати в садочку, вона примусово заплющувала очі і придумала собі різноманітні історії, щоб ніхто не запідозрив, що вона насправді не спить. А коли вихователька виходила з їхньої кімнати, бо розуміла, що, мабуть, усі вже сплять, маленька Леся прокидалася і починала розповідати оці всі історії про захопливі пригоди, про завоювання світу, про перемогу над злою вихователькою своїй подружці Маринці, яка теж не спала на сусідньому ліжечку. І ставалося так, що вже через деякий час не спало практично пів кімнати. І коли лише виходила Ольга Іванівна з кімнати, Леся одразу починала розповідати усім вже різноманітні, цікаві та такі захоплюючі історії, які вигадувала вона сама. Дуже рано Леся навчилася писати і читати. У школі вона була дуже кмітливою та розумною дівчинкою, захоплювалася українським фольклором, співала у хорі «Гомін», а також займалася східними двобоями та йогою. Після закінчення школи вона вступає на філологічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка на заочне відділення. Паралельно працює кур'єром у спілці письменників України,
Згодом навіть була екскурсоводом музею, а також працювала електромонтером на деревообробному комбінаті. Проте вже з 1987 по 1991 рік вона працює у журналі «Україна», а саме на відділі літератури та мистецтв. Проте вже з 91-го року її запрошують працювати у дитячому журналі «Соняшник». Нині Леся Воронина є ведучою на радіо «Культура», а також з 2011 року вона працює головним редактором у видавництві «Пруткий равлик». Напевно, досить незвично те, що це видавництво саме вона так назвала, бо вона дуже любить усяких таких равликів і навіть має свою власну колекцію равликів, чи то малюнків, чи то на склі, чи то у кераміці. Коли Лесю Воронину запитала, чому ж саме дитяча література, вона сказала, що найкращі люди – це діти та підлітки, бо вони є щирі та безкомпромісні. Вони вірять, що світ можна змінити на краще. Вони вірять, що насправді усі є щирі, вони вміють по-справжньому любити та дружити один з одним. І вже згодом на людині починає наростати той такий панцир, і вона починає вже йти на якісь певні компроміси, пристосовуватися і відмовлятися від найціннішого заради грошей, слави та посади. Леся Воронина є автором таких відомих творів, як «У залізних нетрях», «Таємниця золотого кенгуру», «Пригоди голубого папуги», «Хлюсь та інші», «Таємниця чорного озера», а також близько 13 років під псевдонімом Гаврило Гава Леся Воронина видала понад 100 сюжетів коміксів, які друкувалися на сторінках журналу «Соняшник». Окрім псевдоніму Гаврило Гава, також у неї були псевдоніми Ніна Ворон, а також Олена Вербна. Сьогодні Леся Воронина працює активно у видавництві «Пруткий равлик», також працює на радіо, «Радіокультура», а у 2012 році її книга «Таємне товариство боягузів та брехунів» зайняло першу сходинку серед такого конкурсу, як «Дитяча книга року BBC». Домашнім завданням для вас буде прочитати твір «Таємне товариство боягузів або засвід переліку номер 9». Цей твір є у вас в підручниках, бо впродовж наступних уроків ми будемо з вами його розглядати. А зараз я хочу, щоб ми разом з вами ще пригадали, що таке сюжет та які елементи сюжету ми з вами вже вчили. Отож, що таке сюжет? Сюжет у художньому творі – це є система подій, в ході яких будуть розкриватися характер літературних героїв і головна ідея, яку хотів вкласти автор. Традиційний сюжет має такі елементи, як експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація і розв'язка. Що таке експозиція? Експозиція – це є такі певні вихідні відомості про героїв, про час та місце, де будуть розвиватися події. Зав'язка, пригадуємо, ми вже з вами про це говорили, це є подія, яка кладе початок конфлікту, так? Це є таке перше зіткнення героїв, бо згодом йде розвиток дії. Так що таке розвиток дії? Це є йдуть усі події, які розвивають наш сюжет, це є безпосередні пригоди, які стаються з нашими героями, бо після розвитку подій приходить кульмінація. Кульмінація – це є така найвища точка, це є найбільш напружений момент у творі, коли ми разом з вами починаємо хвилюватися і думати, о Боже, що ж трапиться з цими героями далі і як закінчиться твір. Після кульмінації йде розв'язка. Розв'язка – це є подія, яка розв'язує наш конфлікт, тобто це йде остання подія, і ми дізнаємося, чи наступить хеппі-енд, чи, можливо, наступить якийсь поганий кінець. І також у художніх творах, але не усіх, може бути епілог.
Епілог – це вже йде розповідь про події, які відбулися після основних. Так? Тобто у нас настала розв'язка, ми дізналися, як закінчився твір, а потім ще автор хоче нам показати, як події розвинулись, наприклад, там через 10 років. Так? Ми можемо дуже часто бачити це у художніх творах або навіть у фільмах. Так от, коли події, які показуються уже після основних, вони будуть називатися епілогом. Отож, ще раз повторюю, домашнім завданням буде прочитати твір «Таємне товариство боягузів». Можете перед твором ще раз перечитати собі біографію Лесі Ворониної, а також пригадайте елементи сюжету. Все, до зустрічі! Бувайте!